руках книгу, яку мав би прочитати кожен українець. Вона має доволі красномовну назву «Сталінсько-гітлерівський геноцид українського народу». Книга вийшла ще 2010 року. Вона вийшла на українській і російській мовах, доволі великим, як на нинішні часи, накладом. І перш ніж розповісти про автора цієї книги, я хочу згадати одну історію, яка, власне кажучи, трапилася зі мною нещодавно, невдовзі після того, коли ця книга вийшла. До Полтави тоді саме приїхав перший секретар ЦК Компартії України Петро Симоненко. Петро Симоненко, я одержав сигнальний екземпляр цієї книги і пішов з нею на прес-конференцію до головного комуніста України, попередньо зробивши тут певні закладки. І коли настав час задавати запитання, я просто відкрив цю книгу, сказав вже, що от нещодавно вийшла книга під такою назвою, ось що тут пишуть, і відкрив кілька закладок і процитував йому уривки з цієї книги. На що Симоненко дуже так неприємно скривився і відмахнувся, ну, мовляв, мало що зараз пишуть. За гроші, мовляв, видадуть усе і знайдуться різні ідіоти, які, мовляв, напишуть все, що забажають. Тоді я уточнив своє питання, сказавши, що, ну, якщо ви вважаєте, що в Центральному комітеті ЦК КПРС були всуцілі ідіоти, то це така річ, тому що автором цієї книжки є колишній член Центрального комітету КПРС, перший секретар Полтавського обкому партії, герой соціалістичної праці Федір Трохимович Моргун. На жаль, Федір Трохимович Моргун трагічно загинув в автокатастрофі кілька років тому, але ось ця книга, яку він залишив на пам'ять, я вважаю, що, повторюсь, має стати настільною книгою для кожного українця. У цій книзі, власне кажучи, Моргун ставить на один щабель сталінсько-гітлерівську систему, порівнюючи її хоча б на прикладі Голодомор. Тому що Сталін своїм голодом, він, власне кажучи, винищив більше українців, ніж Гітлер вибив їх на війні. І це неспростовний факт. Тут можна довіряти статистиці, можна не довіряти, але я вірю, так би мовити, найближчій до мене статистиці. Статистиці свого роду, статистиці свого села, жахливі статистиці. Тому що в селі, звідки родом моя бабуся, де народилась моя мама, де народився я, це село Стовбина Долина, Голосинжарського району Полтавської області, там на фронті Великої Вітчизняної війни загинуло 358 чоловік. Всі вони поіменно відомі. А від Голодомору 32-33 року загинуло майже 1000 чоловік. Причому, що не всі там ще й враховані, могил багатьох нема. Ви можете уявити собі, що у мирний час радянського, так би мовити, комуністичного будівництва, без війни, гине людей втричі більше, там буквально за одну зиму, за одну весну, за одне літо людей гине втричі більше, ніж за 4 роки війни. От вам що таке сталінський режим. Я вже не беру до уваги тих, які були репресовані, які були виселені до Сибіру, в різні інші куточки Радянського Союзу, де, як кажуть, макар телят не пасі, куди Сталін любив заганяти українців, і, зокрема,
українського селянина. І навіть ще така дивна ситуація, що справді при всій своїй кровожерливості, якою, так би мовити, був наділений Гітлер, неспростовний той факт, що на територіях, які знаходилися під окупацією, голоду не було. Так, жили впроголодь, жили дуже погано, дуже важко, але люди фактично не помирали з голоду. Не помирали з голоду, якщо, скажімо, ну, не брати до уваги блокаду Ленінграда. А блокада Ленінграда, там дещо інша ситуація, в тому плані, що Гітлер, ну, при бажанні він би міг взяти, якщо ми розглядаємо цю ситуацію з чисто військової точки зору, то Гітлер міг би взяти Ленінград ще в 41-му році, фактично на початку війни. Ми знаємо, що Ленінград був оточений, і навіть от у відомому фільмі «Блокада Ленінграда» там є епізод, коли німецькі танки заходять в передмістя Ленінграда, а назустріч їм їде трамвай. Трамвай, і цей майор-танкіст доповідає начальству, що вони вже в Ленінграді, в Ленінграді ось вже зупинка трамвая. І воно так і було насправді, але, розумієте, німці у 1941 році, ну, власне кажучи, на початку радянсько-німецької війни, так взагалі на початку Другої світової війни, вони дуже, німецьке командування і сам Гітлер, вони дуже, якби, ревностно відносилися до втрат живої сили, до втрат своїх солдат. Тому що це дуже негативно впливало на їхнє реноме всередині країни, хоч і це був би, так би мовити, абсолютно диктаторський режим, але вони все-таки зважали на думку народу, на ті обіцянки, які вони давали німцям, що це буде бліцкріг, така швидка війна, дуже легка війна, все швидко вдасться завоювати. І от, да, і от танки, да, танки на околицях Ленінграда. А що робити далі? Міста ж беруть не танки, міста беруть не гармати і навіть не літаки. Міста бере піхота, це ми добре знаємо. І далі вже треба посилати піхоту. А посилати піхоту – це втрати, це величезні втрати. Ми знаємо, що при штурмі Берліна, так звана Берлінська операція, там загинуло більше 300 тисяч радянських солдатів. Більше 300 тисяч. От, власне кажучи, німці не ризикнули зразу, якби так, сходу штурмувати Ленінград. Вони сподівалися на те, що їм вдасться, ну, досить буде його оточити місто, і, мовляв, от вони посидять та й здадуться, тому що їсти нічого, підвозу продовольства нема, але оцей чоловік, він був наскільки жорстоким, що він був ладен на будь-які втрати, аби тільки зберегти свою владу. І навіть кровожерливий Гітлер, сидячи в Берліні, він навіть не сподівався на те, що в Москві, в Кремлі сидить ще кровожерливіший диктатор, чим він. І розумієте, Гітлер не мог уявити, що Сталін піде на такі жертви мирних людей, аби тільки втримати місто. І цього взагалі ніхто не міг, ніхто в Європі не міг уявити, що таке можливо. Заради тактичної чи навіть стратегічної переваги керівництво вдасться до такого масштабу жертв. Адже навіть сьогодні ще ніхто не може назвати точну цифру, скільки там загинуло людей. Це сотні тисяч. Називалися різні цифри там. Вони час від часу і змінювалися, бо ці втрати саме мирного населення, їх ставали
їх пробували весь час применшити, ніби вони і солідні, але применшити, тому що ці цифри просто жахають. Там називалося 700 і 800 тисяч і більше мільйона мирних громадян, які загинули. Да, так от з військової точки зору, коли Гітлер побачив, що вони не здадуть Ленінграда, і можна його тільки взяти в результаті військової операції, то на той час у нього вже не було ні сил, ні засобів для того, щоб цю операцію здійснити, тому що чимали сили були відтягнуті на Москву, туди південніше на Сталінград, тобто він уже фізично не міг штурмувати Ленінград, але на той момент він особливо йому, Гітлеру, вже і не потрібен був. Ну, а там ще потім відкрилася так звана дорога життя, в місто все-таки деяке продовольство попадало, але знову ж таки підкреслю, навіть те продовольство, яке приходило через Ладожське озеро по цій так званій дорозі життя, воно ж не потрапляло в основній масі населення. Воно, якщо й потрапляло мирному населенню, то це передусім тільки тим, хто був зайнятий на роботі на оборонних заводах, на заводах, які працювали на фронт. Всі інші люди, вони фактично керівництву не потрібні були. Ну, але ми дещо відхилилися від нашої теми. Відхилилися від України, і повертаючись до цього, от коли кажуть, що голодомор називають, що це якби і не голодомор, і не штучний голод, це був там такий собі там, ну, якийсь недорід, там засуха, то, ну, ви знаєте, ну, це просто більшої дурниці придумати неможливо, тому що, засуха може бути десь, я знаю, там в пустині Каракум, чи десь в Туркменії, в Середній Азії, ну, уявити, щоб в Україні була, оце, на всій території України була така засуха, щоб тут нічого не вродило, ну, це просто неможливо. От ми вже на своєму віку, скажімо, я прожив більше 50 років, я пам'ятаю, теж були різні засухи, але ж навіть при цьому, якщо не вродила пшениця, так там ярова, так вродить озиме жито. Якщо не вродило озиме жито, так вродить гречка. Якщо не вродила гречка, так вродив горох, бо його найраніше збирають. Якщо не вродив горох, так ще щось інше вродило. Так є картопля, там є кабаки. Є врешті-решт якась худоба. Ну, не можна вмерти на українській землі, на цій благодатній землі з найкращими в світі чорноземами. Тут не можна вмерти від голоду. Це все одно, щоб хтось почав розказувати байки, що десь там в прибережній смузі найбільшого в світі прісного озера Байкал люди вмирали від спраги. Розумієте? Вони можуть там помирати від спраги тільки в тому випадку, якщо, скажімо, саме озеро огородити колючим дротом і нікого туди не пускати. Так і в Україні. От голоду люди тут можуть помирати тільки тоді, коли цей хліб у них прийти і просто відібрати. Що, власне кажучи, і робили ці сталінські сатрапи. І як би там не говорили при окупації, при німцях, так, люди жили бідно, люди жили погано. Ну, окупація є окупація. Людей розстрілювали за найменші якісь там провинності, ставили до стінки. Але від голоду ніхто не вмирав. По крайній мірі, масового голоду не було. Хватало і собі, і ще й партизанам, як мені казала одна бабуся. І собі, і німцям, і партизанам. Так що ж це був такий режим, що люди в окупації жили краще, ніж у найвільнішій країні світу, якою себе оголошував Радянський Союз. Радянський Союз. Мені навіть взагалі таки розказували, ну, для мене тоді дивні речі, що перший, скажімо,
ну, перші місяці, перший там рік після окупації, ну, люди тут взагалі жили, ну, в кілька разів краще, ніж було, скажімо, при радянській владі, при колгоспах. Чому? Ну, так об'єктивно склалося. Дивіться, залишилися нескошені поля. Поля восени 41-го року, коли вже тут були німці. Нескошені поля, селяни мали змогу все це скосити, забрати, поділити між собою. Зерно, заготовити зерно. Залишилося багато, ну, скажімо, від колгоспів залишилося там багато свиней, тому що, ну, корів, там корів, велику рогату худобу здебільшого погнали туди на схід, а свині, залишилося багато коней, в тому числі коней після відступу радянської армії. Розказую, що от в Полтаві, скажімо, в районі парку Перемоги, ну, буквально табуни такі ходили вже одичалих коней. Мені розказував один дідусь, що вони пацанами туди бігали, і в кожного був свій кінь. Тому що, ну, додому вони не могли їх привезти, тому що не всі жили, так мовити, в приватному секторі, а там от переховували цих коней. І, звісно, що, да, і другий фактор, що німцям тут особливо ніякого діла не було до того, як тут живе селянство. А селянство, воно живе так, якщо його не чіпай, до нього не вмішуйся, воно само знайде, що йому і як робити. І тільки десь уже починаючи з весни 42-го року, коли вже тут було не військове командування, а цивільне командування, то воно вже тоді, так би мовити, взялося за місцеве населення, і тоді вже почали встановлювати різні налоги і таке інше. Хоча ці податки, вони ні в яке порівняння не йшли з сталінськими податками, тому що тоді просто могли прийти, тебе оголосити куркулем і взагалі все забрати, в тому числі і хату, і вигнати, як кажуть, на всі чотири сторони. У німців, я бачив, навіть читав ці німецькі газети, бачив оці рознарядки їхні, бачив, які там були податки. Власне кажучи, німці ж вони виконали ленінський лозунг, замінили продразвірстку податки. Ну, скажімо, от я пам'ятаю, там було щось таке, що треба було там здати центнер зерна там, чи два центнери, і 360 яєць на рік. Тобто навіть не, там вже було порахунок, що навіть якщо в тебе буде одна курка, то зрозуміло, що, ну, вона ж не може нестися кожен день, правильно? Тому не 365 яєць, а ну, 360 чи 350, чи навіть 300. Да, от така цифра. Ну і все інше, чого скільки, але, власне кажучи, в таких пропорціях, щоб, ну, люди ж не померли з голоду. І знову ж таки, от я повернуся до того, що вже говорив, коли для тих, хто намагається довести, що голодомору не було, що це не був геноцид, це було щось таке, знаєте, ледь не випадкове. Як же можна не називати це геноцидом, коли, ну, знову ж повторюся до того, що я вже говорив, коли виявляється, що в мирний час, от як у моєму рідному селі Стовбина Долина, що коли в мирний час людей гине за одну там зиму, весну, літо, втричі більше, ніж загинуло їх на фронті. Я так думаю, що навіть от від голодомору, якби от порахувати, на жаль, таких даних немає, то у тій же Стовбиній долині моїй рідній, там на всіх фронтах усіх воєн 20-го століття, починаючи з російсько-японської війни, а мої земляки воювали і там,
Хоча теж досить дивно, мабуть, більшість із них навіть не чули свого часу, що є така Японія, і не знали, хто такі японці, але цар-батюшка погнав їх за там, 10 тисяч кілометрів воювати за єдиною неділімою. Ну, це така справа. Так от, якщо взяти всю війну, російсько-японську, першу імперіалістичну, там, громадянську, що там іще були, там, конфлікти там, на Халхін-Голі, там, радянсько-фінську війну, а в радянсько-фінській війні, до речі, брав участь і мій батько, він воював, у нього руки відморожені залишилися цієї війни. Він дві війни пройшов, фінську і радянсько-німецьку. Да. Так от, якщо порахувати, то, мабуть, і оці всі жертви, якщо зібрати, то виявиться, що все рівно менше їх загинуло моїх земляків на фронтах, чим загинуло від голоду, від голодомору. Тим більше, що там же загинув справді цвіт нації. Ну, по-перше, що це діти, але це, розумієте, в чому була ще підлість? Справді було підірвано генофонд нації, загинули найміцніші, найздоровіші, як це не дивно виглядає, але мені розказували теж старожили, свідки про те, що, власне кажучи, гинули найміцніші, першими гинули найміцніші, найкріпші мужики. Чому? Через те, що в них організм, оскільки вони були здорові, вони змушені, вони повинні були їсти багато. Організм цього потребував. І от вони першими стали жертвами голодомору. Отакі здорові фізично люди і здебільшого чоловіки. Ну, ще одне я б хотів зауважити, коли от дехто каже, що, ну, мовляв, голод же був не лише на Україні там. Ну, не так, не лише на Україні, хоча Україна найбільше від цього постраждала. Але якщо навіть погодитися з тим, що так, голод був і в певних районах Росії, і в Казахстані, і в Киргизії, але тоді ж напрошується питання. Хорошо, якщо у вас там теж був такий масовий голод, так ви теж візьміть просто і визнайте, що в Росії був геноцид російського народу. В Казахстані, якщо ви знаєте, що був голод, в Казахстані був геноцид казахського району, в Киргизії геноцид киргизського народу. Але ж ніколи цього не зроблять, не роблять і не зроблять. Чому? Та по тій простій причині, що тоді доведеться розбиратись. Підожіть, а хто ж саме гинув від голоду? І тоді виявиться дивна річ, що виявиться, що і в Росії, що не тільки в Україні, а і в самій Росії від голоду здебільшого гинули українці. Це українці, які жили на Кубані, в Ставропольському краї, в Поволжі. Ви ж пам'ятаєте, в 20-ті роки був так званий голод на Поволжі, допомога голодаючим Поволжі. А хто ж там жив на Поволжі? Хто освоював свого часу Нижнє Поволжя? Це були переселенці з України, в тому числі з Харківської, з Полтавської губернії. Ці ж переселенці їхали потім освоювати землі Казахстану, освоювати землі Киргизії, тому що і Казахстан, і Киргизія – це в основному, як сказали б раніше, це були кочівники, вони здебільшого займалися скотоводством. А землеробство розвивали там саме переселенці з України. І знову ж таки з Полтавської, Харківської губернії найбільше виїхало їх і в Киргизію. Там досі є українські села. І в Казахстані. Ну, вже не будемо згадувати, що скільки українців все-таки виїхало в Казахстан, коли почалося, так би мовити, хрущовське освоєння цілинних земель. Ну, це вже було пізніше, власне кажучи, через 20 років. Але ще починаючи з царських часів, оці всі землі, в тому числі і в Росії, вони заселялись українцями, так званий зелений клин, який простягався аж до Приморського краю. Ви сьогодні поїдьте на далекий схід, і ви там
зустрінете, що там кожен третій з українським прізвищем. От чому проблема. Тобто, якщо вони скажуть, що у них теж був геноцид російського народу, то вони ж потім змушені розмовляти. А хто саме? І виявиться, що це був якраз не геноцид російського народу. Не геноцид російського народу, а геноцид українського народу. І там. Ну от, власне кажучи, книжка Федора Моргуна, вона викликає ось саме такі роздуми. До речі, у цій книзі Федір Трохимович Моргун багато пише і про війну, особливо про початковий період війни, про період найтрагічніший. І якщо згадати, тут хотілося б згадати, і, до речі, він згадує в цій книжці, що свого часу Путін сказав про те, що ми, мовляв, не перемогли б у війні без України. То напрошується питання, а як би ви перемогли без України? Тому що, на думку Федора Моргуна, і він тут спирається на факти, та, власне кажучи, це не спростовні факти, що хребет німецької машини, її було зламано саме тут, на українській землі. Тут було зруйновано, зазнав, власне кажучи, краху план Барбаросса. План Барбаросса, тому що німці забуксували, і по їхніх розрахунках вони повинні були вже там бути під Москвою, а вони ще тупцювалися на Україні, бо ще тривала оборона Києва, ще тривали бої за Дніпро. Ще, власне кажучи, до кінця жовтня чинив спротив Південно-Західний фронт під командуванням генерала Керпоноса. Тобто до пізньої осені бої все ще продовжували тривати на Україні. І тут, власне кажучи, було зламано хребет німецькій машині. Ну і те питання, що якщо ми говоримо про подальший розвиток війни, то слід враховувати і те, що саме Україна, вона найбільше постраждала від війни. По-перше, вже тому, що через неї двічі пройшла вся ця військова машинерія, двічі прокотилася туди і назад. І громили тут все, і коли туди йшли громили, і коли назад йшли громили. Причому, коли радянські війська відступали, то вони ж здебільшого і знищували все тут. Це давня скіфська тактика, яка називалась тактика випаленої землі, тобто відступаючи, все знищувати. А коли радянські війська відступали, знову ж таки, нищили навіть і те, що не вдалося донищити, що німці за ті два роки змогли там відбудувати, і потім наші бомбили, німці палили, знову нищення йшло з двох боків. До речі, сам Федір Трохимович, він родом із Донеччини, з тих країв, які зараз, скажімо, і під владою там цих місцевих сепаратистів, цих негідників. І от мене ця книга, а Федір Моргун, він теж потрапив на фронт в 43-му році юнаком, і він тут пише, що тоді теж, до речі, були волонтери, тому що їх там десь на Донбасі польовий воєнкомат зібрав і зразу кинув на передову, але це було недалеко від їхнього рідного села. І от люди ще возили туди, а не було в них не було навіть обмундирування. Не кажучи вже там, що якісь там харчі, там щось, то люди ще збиралися, там якісь, матері, батьки, там сестри, брати, наречені, возили туди хлопцям
на передову навіть їсти, возили одяг туди, ну все, що могли, везли туди. От, власне кажучи, коли починалося це волонтерство. Але книга мене спонукала ще подивитися на одну цікаву річ. От я взяв радянські карти, карти наступу радянських військ на Донбасі, і наклав їх от на карти АТО. І виявилось, що оці всі основні гарячі точки, вони співпали. От там, де найбільш запеклу оборону тривали свого часу німці, там найбільше шалений опір чинили і сьогодні чинуть оці підтримувані кацапів сепаратисти. Це і Саур-Могила, ну і Карачун, і всі інші точки, всі інші стратегічні точки. Тобто, от визволення Донбасу сьогодні, це, власне кажучи, визволення цієї території від такого ж окупанта, який був там, знаходився 70 років тому. Тільки тоді радянські війська, вони діяли більш рішуче, бо вони просто бомбили. Бомбили Донецьк, бомбили Луганськ, незважаючи на те, що там мирне населення, немирне. Все просто знищували, аби вигнати окупанта. Ми сьогодні ведемо себе якби гуманно по відношенню до тієї окупаційної влади, розуміючи, що частина там мирного населення попала під оце іго, я його інакше не можу назвати. Ну, власне кажучи, я не буду переказувати далі цю книгу, бажано її все-таки кожному почитати, і це, до речі, не єдина книга, яку протягом свого життя видав Федір Трохимович Моргун. Він написав десятки книг. Ну, от я можу показати сьогодні лише деякі з них. Ось, скажімо, книга, яка називається «Розкажи поле». «Розкажи поле». Прекрасна книга про полтавських хліборобів. Вона написана ще за радянських часів. До речі, книга ця перекладена на багато мов народів світу, на польській мові вона вийшла під назвою «Хліб і людзі». Ось теж прекрасна книга, яка називається «Прокляття війні». Тут, до речі, розповідається і про трагедію Південно-Західного фронту Керпоноса, який до останнього захищав свою землю і, власне кажучи, і весь фронт, і командування фронтом на чолі з генералом Карпоносом, воно загинуло тут у нас на Полтавській землі в урочищі Шумейково. Ну і інші книги Федора Трохимовича Моргуна. І ось, до речі, книжка його сина Володимира Моргуна, яка називається «Психохірургія на клепів», де вже йдеться про те, що скільки всякого бруду потім було вилито на Федора Моргуна, в тому числі і після виходу оцієї книги. Ну і в мене ще тут лежить іще одна книга. До речі, коли я говорив про окупацію, про те, що, власне кажучи, Україну нищили і Гітлер, і Сталін. Сталін, ну скажімо, і сьогодні мало хто вірить у те, що, але це факт, про те, що Дніпро-ГЕС же зруйнували не німці. Дніпро-ГЕС знищили, відступаючи, радянські війська. Просто-напросто підірвали греблю, внаслідок чого там виникла хвиля страшної висоти. А в цей час ще частина військ, красноармійці, вони ще переправлялись через Дніпро, відступаючи від німців. І коли це було зроблено без попередження, коли підірвали греблю, там страх, що відбувалось, там навіть деякі військові катери їх просто як щепки повикидало на берег, і за найскромнішими підрахунками, кажуть, що там загинуло десь більше 10 тисяч червоноармійців під час оцього підриву дамби, скільки загинуло мирних людей,
теж сказати важко. Так от, потім туди прилітав навіть міністр економіки Німеччини Шпеєр, прилітав в Запоріжжя спеціально подивитися, це ж дамбу вони підірвали, а електростанцію знищили по-іншому. Так от, Шпеєр туди прилітав подивитися, як же вони це зробили. А вони що зробили? Вони перекрили подачу масла на турбіни, і ці турбіни самі себе спалили. От така була ідея. І, власне кажучи, німці її фактично потім Дніпро ГЕС, ну скажімо так, частково відновили, але в 43-му році він був зруйнований знову, то вже тоді, коли наступали радянські війська, і ну, навіть теж не зовсім зрозуміло і ким, чи відступаючи німці, чи вже при бомбардуванні радянськими військами, тому що і ті, і інші, ну, власне кажучи, були зацікавлені у його знищенні, тому що одні знищать для того, щоб не дати військам переправитися, а інші знищити для того, щоб не дати ворожим військам відступити. Ну, це вже така справа, але я б хотів згадати ще одну книгу. От книга називається «Нюрнберг предостерігає». Її автор Йосеф Гофман, який, на жаль, не так давно пішов із життя, на 89-му році. Це наш земляк, полтавець, який фронтовик, який свого часу був учасником Міжнародного військового трибуналу в Нюрнберзі, будучи охоронцем головного радянського обвинувача на процесі Романа Руденка. Йосип Давидович полковник у відставці, був все життя прослужив в армії і все життя збирав дані про Нюрнберзький процес, зрештою написав оцю книгу. Так от, Йосип Давидович мені розповідав впродовж нашої розмови, розповідав про те, що на Нюрнберзькому процесі було прийнято рішення повністю надрукувати стенограму всіх засідань цього процесу. І на англійський, французький, німецький і російський мовах. І, власне кажучи, союзники все це зробили, всі там 11 томів були надруковані, видані, а в Радянському Союзі було видано лише 7, здається, 7 чи 8 томів. А не видали якраз саме ті, то ми пропустили, де йшлося про репарації, про відшкодування збитків, які завдала Німеччина Радянському Союзу. Тому що коли на Нюрнберзькому процесі почали розбиратися з цим, то виявилося, що ну, більшість, десь 70% того, що ну, шили, так би мовити, німцям, що це знищили все-таки радянська влада під час відступу. Тобто фабрики, заводи, мости, інші промислові підприємства, комунікації, все це на 80% було знищено радянською владою, а то, що уціліло, то просто по якійсь випадковості або просто десь щось не встигли спалити чи підірвати. І ми пригадуємо, що ну, навіть Хрещатики, як зруйнування Хрещатик у Києві, зруйнування якого весь час приписували німцям, то лише вже в часи незалежності України відкрито заговорили про те, що ну, це не німці його знищили, тому що будинки на Хрещатику ці, вони почали вибухати вже там через 2-3 тижні після того, як німці захопили Київ. Тобто, ну, німці ж не будуть підривати те, що воно і так уже їхнє. Тобто, вони були заміновані напередодні і там тільки ждали, коли там вже розмістяться в цих будівлях якісь
німецькі установи для того, щоб потім їх підірвати. Ну, а звісно, потім все списали на німців. Ну, от такі, власне кажучи, парадокси війни, такі парадокси історії. Я не збираюсь нікого ні засуджувати, ні виправдовувати, але абсолютно згоден із думкою Федора Моргуна, що і сталінський режим, і гітлерівський режим – це були, як кажуть, близнюки-браття.